Випуск продовжить огляд спортивних новин від Андрія Бойчука. Існує безліч різновидів цієї стратегічної гри. Будь-хто може знайти варіант собі до душі. І кожен, хто доторкнувся до таємниці шахівниці, стає заручником стратегії та психології. Шахи не мають вікових обмежень. Шахістів не ділять на вагові категорії. На турнір Кубок шахової Буковини збираються любителі цієї надзвичайної гри. Ми подібний турнір проводимо раз у 3 місяці в кінці сезону. Мета турніру – популяризувати шахи і долучати до цієї розумної гри побільше людей. У шахи не знають таких серйозних вікових обмежень, тому може грати і молодий проти старшого. Тут нема проблем. Це гра розуму, а не ваги і росту. Участь у турнірі беруть незалежно від навиків. І перш за все, неабиякий досвід отримують діти у грі з дорослими шахістами. Це дуже круто, коли є різний вік, тому що малі зацікавлюються, їм якісь призи, якісь бонуси, вони зацікавлюються, тим самим це розвиває. Ну і подальшому це дає свої перспективи, тому що діти на уроках так само можуть думати, розв'язувати задачі, мислення появляється, це дуже круто. На турнір з'їхалися більше півсотні спортсменів. Змагалися у швидких шахах. Граємо бліц. Це миттєва гра. Грається 5 плюс 2. Тобто 5 хвилин кожному учаснику і 2 секунди добавки на кожен хід. Найменше учасників в захваті від турніру. Для Влада це перші змагання. І це перший здобутий досвід на такому рівні. Тут мені попадають майже завжди дорослі, бо третій, другий розряд. Мені подобається грати з дорослими, це можна багато чого різного навчитися. Наприклад, як захищатися від дитячого мати. Вони мені допомагають ще в навчанні. Що, ну, мама моя іноді каже, що шахмати розвивають знання математики. Грати з дорослими дітям дуже подобається, адже смак перемоги у такому випадку вдвічі солодший. Останній суперник був перший розряд, а так, то я переміг одну партію і зіграв на нічию. Я був маленький, нас тато вчив грати шахмати, а потім тато поїхав за кордон. І коли ми тут гуляли по вулиці, мама побачила шаховий клуб і подзвонила татові і сказала, що сюди треба нас здати, і ми тут вже вчимося грати. Мені подобається, бо тут можна отримати розряд, можна стати чемпіоном міра. Трішки не вистачило до перемоги Вікторії. Втім, дівчина не розчарована, адже здобутий досвід на шахівниці використовує і в навчанні. Шахи мені дають досвід, тож я починаю розуміти деяких тактику, я її вивчую, бо я з ними частенько граю. Мені шахмати дуже допомогли в математиці. Мені попався один дорослий, якому я програла, на жаль, і троє учнів. З учнями я йшла до перемоги, не дотягнула і програла. Переможців визначили у кількох категоріях. Буде визначено кілька категорій призерів. Це основних 7, ветеранський приз і 3 категорії серед дітей.